Індія – країна, яка задля перемоги над суперником готова йти на будь-які кроки. Якщо потрібно захопити вершину льодовика Сіачен, Нью-Делі запросто відправить туди військових і навіть змусить їх затягти на вершину гори бронетехніку. І байдуже, що командос, які не звикли воювати при мінусовій температурі, були змушені вчитися в процесі. Якщо потрібно звільнити місто від терористів, вони рознесуть повністю все, щоб врегулювати ситуацію. А коли йдеться про створення власного антитерористичного відомства, то індійці створять такий підрозділ, який намагатиметься взяти найкраще від німецького GSG-9, ізраїльського Мосаду, британського SIS та французького Жіжен. Йдеться про підрозділ спеціальних сил індійської армії – ПАРА. Крім свого головного завдання – боротьби з тероризмом, вони охоплюють практично усі сфери життя країни. Захист інтересів, протидія злочинам, розвідка, диверсії та тренування інших підрозділів спецслужб. Бійці ПАРА дуже вимогливі до тих, хто намагається стати на цю стежку. Але якщо вже вдасться пройти усі випробування, можна вважати, що статус члена найелітнішого військового формування Збройних сил країни уже в кишені. Це унікальне відомство зі старими традиціями, специфічними методами підготовки і поїданням скла. Але про це далі у програмі. Індійські ПАРА – десантники. Назва у них від англійського «paratroopers». А взагалі парашутні підрозділи – це один із найстаріших підрозділів в армії країни. Хоча самі ПАРА як формування з'явилися не так уже й давно – у 66-му, в результаті об'єднання кількох десантних підрозділів. Увесь свій досвід та навички команду здобували у битвах проти свого головного стратегічного ворога – Пакистану. І хоча після створення вони демонстрували свої вміння у багатьох конфліктах, їхнім найважливішим, заліковим, скажімо так, вважається війна 71-го, більш відома як індо-пакистанський конфлікт. Тоді у бійців ПАРА з'явився чіткий поділ на групи, які відправляли на диверсійні завдання проти військових Ісламабаду. Їхнім головним завданням був пошук та ліквідація ворожих засідок. Хоча нерідко індійські специ і самі влаштовували облави. Завдяки тому, що групи були невеликими, зазвичай до 6 осіб, то й ефективність у них була висока. Помітити важко, дізнатися про напад неможливо, а підготуватися до нього тим паче. В індійців було золоте правило підготовки таких диверсійних груп. Шум, який ти видаєш при пересуванні вдень, вночі посилюється удвічі. Тому ці хлопці вчаться пересуватися як пантери. Їх не видно, не чути, а сам напад закінчується фатально. Однією із найуспішніших місій 1971 року стала операція «Мандхол» з пошуку та ліквідації пакистанських артилерійських гармат. Командування Нью-Делі відправило на завдання 6 груп по 20 осіб, на кожну групу по одній гарматі. Крім того, що бійцям вдалося знайти і знешкодити пускові установки, вони ще й убили більше сотні пакистанських військових на їхній же території. Операція «Мандхол» не припала пилом у книгах з історії. Про неї постійно говорять на тренувальних курсах і базах до сьогоднішнього дня. Вона – приклад успішної роботи індійських спецслужб. А от про що згадувати не дуже то й люблять? Про операцію «Блакитна зірка», що відбулася у червні 1984-го. Мабуть, один із найгучніших провалів не лише ПАРА, а й усіх спецслужб і правоохоронних структур країни. Усе почалося в Золотому храмі, головному святилищі сикхів. Храм у місті Армітсар і місцеве угрупування на чолі з Джарнаїлом Сінхом Біндрандвалом захопили храм і готувалися до повномасштабної війни. Головна вимога – дати штату Пенджаб незалежність. Очевидно, піти на такий крок в уряді не могли. По-перше, тоді про своє право на відокремлення заявили би й інші штати. По-друге, такий жорсткий крок Біндрандвала потрібно було пресікти. Тодішня прем'єрка країни Індіра Ганді вирішила силою придушити свавілля і направила на Золотий храм не лише поліцію, але й армію з танками і спецслужби. Зокрема, спецслужба РАВ організувала стратегію, а ПАРА спільно із військовими виконали роль штурмовиків. Та план провалився. Крім 500 терористів, що засіли у храмі, там були ще й кілька тисяч вірян. ПАРА діяли необережно. Відповідно, постраждало дуже багато цивільних. Адже силовики закидували святиню гранатами і обстрілювали танками. Очевидно, що й автоматні черги не затихали. Вибити терористів вдалося, але ціною майже 4000 людей, які застрягли у храмі разом із терористами. А згодом життям за свій вчинок поплатилася і сама Ганді.
Бійці ПАРА як контртерористичний підрозділ прекрасно знали, що особисті охоронці Індіри Ганді були сикхами. Це саме проти них прем'єрка і спрямувала вогневу міць країни. Існував ризик можливої помсти. Ганді попередили про це, але вона не слухала. Тож замість того, щоб особисто проконтролювати ситуацію, спецслужби вирішили змиритися з її рішенням. У результаті Індіру Ганді таки застрелили її охоронці, випустивши у неї 30 куль. Після трагічних подій зі штурмом храму у Пенджабі ПАРА реабілітувалися у 87-му під час операції «Паван» на Шрі-Ланці. Туди командос відправили на захоплення міста Джафна, яке взяли під контроль бойовики угрупування «Тигри визволення» Тамілі-Ламу. Ті події радше нагадували не спецоперацію, а справжнє місиво. ПАРА відбивалися від суперника як тільки могли. Коли набої закінчувалися, вони збирали припаси і зброю з убитих союзників та бойовиків. Однак результату вдалося досягти. На підмогу кинули інші підрозділи, які спільними силами змогли вибити терористів із міста. Ключову роль у тій битві зіграла підготовка, адже спеців ПАРА вчать витримувати просто надлюдські навантаження. Уже знаючи, якими бувають протистояння в Південній Азії, командири готують майбутніх командос до будь-яких завдань і умов. Тому парівцям доводиться не просто виконувати місії у складних умовах, а буквально жити у постійних стресових ситуаціях. Інструктори на навчаннях намагаються зробити все, щоб стрес і навантаження стали для бійців рутиною, на яку не потрібно відволікатися. Я десь прочитав, що людина ніколи не знає, наскільки сильною може бути, аж поки не опиниться у такій ситуації, коли бути сильним – це єдиний вихід. Тому для майбутніх бійців ми намагаємося створити саме такі умови. Сьогодні ПАРА в основному концентрується на питаннях тероризму. Насамперед, який стосується пакистанців. З території сусіда часто приходять небажані гості, які організовують напади на військових, цивільних і провокують індійців іти на конфлікт з Ісламабадом. Такі набіги організовуються регулярно. У 2013-му, наприклад, кілька терористів одяглися у форму військових і пробралися через кордон. Це сталося за кілька днів до зустрічі прем'єрів Індії та Пакистану. Попри те, що нападники атакували поліцейський відділок, убивати їх не стали, вирішили затримати. Для початку індійські десантники провели розвідку, щоб визначити, де ховаються бойовики. Лише після того у гру вступили штурмові підрозділи. Усіх терористів, а їх було троє, вдалося заарештувати. Однак далеко не всі контртерористичні вилазки закінчуються успіхом і без крові. У 2016-му неподалік міста Урі на підрозділ ПАРА напали терористи. Тактику вони обрали досить нестандартно. Замість того, щоби закласти вибухівку на базі чи просто запустити смертника, вони вирішили піти штурмом. А щоб унеможливити шанси командос на втечу, по периметру розставили людей, які убивали би усіх, кому вдасться утекти. На жаль, тактика нападників спрацювала відмінно. Їм вдалося убити чимало спецслужбовців. Втрата одного військовослужбовця – це неймовірно боляче. А ми в той день втратили надто багато. Нашим наступним завданням була помста. Ми не могли просто так подарувати зловмисникам життя наших хоробрих воїнів. Відповіді довго чекати не довелося. ПАРА взялися шукати нападників і, встановивши їхнє місце дислокації, почали розвідку. У хід йшло все, що було в наявності. Люди, дрони, безпілотники. До штурму підготувалися дуже ретельно. По периметру засіли снайпери. У небі кружляли бойові гелікоптери та винищувачі. І все це на кордоні з Пакистаном. Саме на території сусіда і ховалися терористи. Операцію з винищення нападників назвали хірургічним ударом. Але нічого пов'язаного з обережними атаками там не було. Намагаючись помститися за убитих побратимів, ПАРА зрівняли табір терористів із землею. Загинули близько 50 бойовиків. Почався навіть черговий скандал між обома країнами. Мало того, що Нью-Делі провела військову операцію практично на території Пакистану, так ще й від індійських атак загинули двоє пакистанських військових. 9 отримали поранення. До рядів ПАРА може долучитися будь-хто. Однак така демократична пропозиція під силу далеко не усім. В середньому лише 10% від усіх охочих зможуть пройти селекцію. Згодом на них чекатиме курс підготовки, який теж відсіє чимало кандидатів. І лише після повного процесу відбору інструктори викристалізують нових бійців ПАРА. Що цікаво, сьогодні у їхній структурі є 9 різних підрозділів, кожен із яких відповідальний за ведення бою у різних умовах або місцевостях. У горах, снігах, в пустелі, на воді, в повітрі і навіть під водою. У кожного своя стихія. Однак, щоб обрати собі профіль і розвиватися вже у конкретному напрямку, кожен кандидат повинен пройти базову підготовку, яка включає у себе стрільби, біг, плавання і багато інших фізичних вправ та інтелектуальних знань.
Навіть після закінчення тренувального курсу і отримання омріяного берету, для бійців ПАРА випробування не закінчуються. Кілька разів на рік вони складають тест на фізичну та психологічну підготовку та підтверджують свої інтелектуальні здібності. До речі, у процес навчання входить і підготовка до бою на близьких дистанціях, без зброї у тому числі. Рукопашний бій – це ще один дуже важливий етап підготовки наших воїнів. Ми вже безліч разів бачили, як наші солдати втрачали свою амуніцію після перестрілок. Просто закінчувалися набої. Але завдання ж все одно треба виконати і нейтралізувати ворога. Етапів підготовки є дуже багато. І усі спрямовані на те, щоб перевірити вміння кожного кандидата у конкретній ситуації. Однак є один найважчий і найвиснажливіший етап. Його називають етапом 36 годин. Упродовж цього часу кандидатам забороняється їсти, спати, пити можна не більше 1 літра води на день. Їх ганяють різними марш-китками, змушують вимащуватися різноманітним багном і роблять усе можливе, щоб кандидати почувалися максимально втомленими. Після того, як кожен курсант змучиться настільки, що засинатиме навіть стоячи на ногах, усю групу курсантів заводять у клас і змушують здавати інтелектуальні тести і вирішувати математичні завдання. При цьому на все приміщення гучно лунає музика. Інструктори кричать у рупори і намагаються усіма можливими методами збивати з пантелику курсантів. Наприклад, світять в очі ліхтарями чи лазерами, таким чином обмежуючи їм видимість і відволікаючи від завдань. Лише ті, хто складе такий тест, проходять далі. До речі, схожі перевірки для своїх новобранців влаштовують і американські СІЛ. Щоправда, у них такий відбір називають «пекельним тижнем». Упродовж цих 36 годин вони не сплять, а ми намагаємося загнати їх у скрутне фізичне та психологічне становище. Мети всього дві. Перша – дізнатися, у якій точці вони зламаються. Друга – сам кандидат для себе визначить, де у нього точка кипіння. У ці 36 годин входять також безліч марш-китків на різні дистанції та з різною вагою. Охочі стати членами ПАРА біжать в горах, долаючи схили і підйоми. Крім того, є також спеціальна вправа, на якій зазвичай відсіюється чимала кількість кандидатів. Складається вона із 3 раундів. Кожен етап передбачає, що курсант повинен переносити з точки в точку вантажі. Наприклад, під час 1-го раунду це 2 25-літрові каністри з водою. У 2-му – велетенська шина, а в 3-му – колода. Крім цього, на спині – наплічник і повне екіпірування. Фінальний етап перевірки фізичної підготовки закінчується марш-китком на 100 кілометрів. Теж із вагою. 10-кілограмовий рюкзак і зброя до 7 кілограмів. Звучить ніби не так уже й страшно, але подолати 100 кілометрів з таким навантаженням – це ще той виклик. Перше, що ми робимо, намагаємося прибрати з їхнього уявлення таке твердження, що їм потрібно спати по 6 годин на день. Ми тижнями змушуємо їх прокидатися у 4-й ранку. І чим далі проходить кандидат, тим більш нестабільним стає його графік. Випробування водою – одне із ключових занять під час тренувального курсу. Кандидати з гіпоксією тут на «ти». Адже крім того, що їх змушують плавати довго і далеко, постійно пірнати, їх ще й зв'язують і змушують самостійно вибратися з-під води. А також практикується такий урок, як утоплення. Звичайно, що поруч завжди інструктор. В принципі, він і виконує роль нападника. Кандидата занурюють у воду, а коли інструктор його дістає, то в курсанта всього 1 секунда, щоб набрати в легені якомога більше повітря. І так ця імітація утоплення повторюється доти, поки майбутній ПАРА уже не зможе набрати достатньо повітря і почне задихатися. У цьому випробуванні немає переможців, кращих чи гірших бійців. Страждатимуть всі однаково. Тому питання стоїть лише у тому, наскільки сильно кандидат хоче стати частиною підрозділу. Можна, звичайно, і відмовитися від таких експериментів. Але тоді закриється і шлях до рядів ПАРА. Словом, різних випробувань в ПАРА достатньо. Інструктори роблять усе можливе, щоб перетворити цих людей на дійсно сталевих воїнів. Особливості рельєфу, погодних умов та специфіки їхніх воїн змушують загартовувати себе так, як цього не робить жодна інша країна у світі. На відміну від інших контртерористичних підрозділів різних країн, хлопці з ПАРА взагалі не мають чіткого графіку. Їхні тренування можуть починатися о 4-й ранку, а закінчитися через 2 дні. І це без сну, перепочинку та їжі. Ненормовані у них і прийоми харчів, що теж ускладнює процес тренування. Адже сніданок може бути о 4-й ранку, ланч об 11-й, а вечеря о 14-й. Ну, а потім наступний прийом їжі наступного дня.
А чим же заповнити свій організм протягом 80 годин? Інструктори усе знають. В реальному бою може і не вистачити часу на те, щоб приготувати собі смачний прийом їжі. У такому випадку доведеться їсти усе, що є під рукою. Тому кандидатам показують, яких комах, які рослини та коріння можна зібрати, перемішати і випити це все як ранковий смузі. Запах і смак там, звичайно, не найприємніші. Зате організм отримає необхідну кількість калорій. Ціна, яку платять кандидати під час тренування, врешті-решт приводить їх у ряди елітних збройних сил Індії. Але перед тим, як остаточно пройти по святу, на майбутніх пара чекає ще одне випробування. Традиційно, отримавши берет, новоспечені командос їдять скло, демонструючи таким чином міцність свого духу і тверді наміри вступу до лав формування. Слабка ланка у команді завжди пропускається помилки. В результаті страждає уся команда. Тому слабкі ланки – це відповідальність всієї команди. Їхнє головне завдання полягає у тому, щоб зробити так, аби слабких у підрозділі не було. Сьогодні пара виконують, скоріше, превентивну роль. Лише час від часу вступаючи на місії, де потрібно зійтися в бою із терористами. Головний акцент їхньої роботи змістився на спостереження за кордонами країни. Особливо це стосується прикордонних воїн Індії та Пакистану. Члени пара у цьому питанні беруть на себе роль розвідки і моніторять усю ситуацію, пов'язану із втручанням військових інших країн – біженців і терористів на територію Індії. Для цього в розпорядженні відомства є уся необхідна техніка та засоби, щоб ефективно вступити у бій. Супутники, дрони, безпілотники. Та, як показує практика, саме у цьому формуванні Нью-Делі робить ставку на людей. Їх готують до будь-яких можливих сценаріїв. Інколи здається, що використати командос у деяких протистояннях буде навіть ефективніше, ніж задіяти техніку. Ми намагаємося повністю їх зламати. Лише у такому випадку під постійним тиском кандидат змушуватиме себе рухатись далі. Ось такі солдати нам потрібні. Двері формування пара відчинені для усіх охочих. Однак лише кращі з кращих можуть перебороти себе і дійти до самого кінця. Шлях непростий. Цей берет можна заслужити лише кров'ю і потом, пройти вогонь і воду. І лише закінчивши усі випробування, найскладніше буде попереду – боротьба із тероризмом. Хай би як інструктори не готували бійців, не вчили їх, як правильно планувати атаки чи знешкоджувати ворога, терористи теж на місці не сидять і придумують усе нові й нові атаки і методи їхнього виконання. Кожен день роботи в антитерористичному підрозділі непередбачуваний і складний. І шанси на те, що кожен день може бути останнім, дуже великі.